Доброго ранку, кажемо вам ми, ведучі та вся команда програми «Ранок у великому місті». Друзі, ми традиційно розпочнемо наш ефір з огляду надзвичайних подій, що трапилися в нашій країні, а також сусідніх. Що було такого кримінального і надзвичайного за минулу добу? Давайте подивимось разом. Кривавий інцидент в Одесі. Озброєний чоловік увірвався у салон краси і розстріляв перукарку. Як повідомляють у поліції області, 45-річну співробітницю салону госпіталізували із пораненням грудної клітки. Нападник втік, правоохоронці розшукують стрілка та встановлюють його мотиви. На тій таки Одещині на 9-річного хлопчика обвалилась опора автокрана. Дитину з важкими травмами госпіталізували. За даними поліції області, водій Мазда не переконався, чи опора міцно закріплена. Вона від'єдналась і травмувала хлопчика, який саме йшов поряд. Водію світить від 3 до 8 років за ґратами. У Дніпрі банда викрала жінку-підприємця. Викрадачі посадили її до свого «Фольксвагена», забрали у неї сумку та телефон та, погрожуючи зброєю, вимагали 300 тисяч гривень. Правоохоронці провели спецоперацію, заблокували авто зловмисників та затримали 3 викрадачів. Жінку звільнили, викрадені речі повернули. Чим же їх годували? На Тернопільщині 25 студентів коледжа опинились на лікарняних ліжках в інфекційному відділенні. Як повідомляють у Держпродспоживслужбі, студенти скаржились на погане самопочуття, діарею, підвищену температуру та нудоту. За попередніми даними, у них харчова токсикоінфекція. Зараз правоохоронці і спеціалістами з'ясовують, чим отруїлися студенти. А львів'яни шоковані. У центрі міста на великому екрані біля входу до торговельного центру показували порнографічний фільм, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук депутат Львівської облради Ігор Зінкевич. Транслювали непристойності менше хвилини, але це викликало неабиякий переполох. В адміністрації закладу заявили, що в роботу рекламного табло за допомогою спеціальної програми втрутився хтось із перехожих. Хакер якийсь. Жахлива аварія у небі над Австралією. Зіткнулись 2 легкомоторні літаки. Як повідомляє телеканал ABC News, у кожному перебували по 2 осіб – пілот та інструктор. Ніхто не вижив. Уламки невдовзі після зіткнення знайшли рятувальники. Правоохоронці з'ясовують, як літаки опинились на одній траєкторії. І ще, друзі, до надзвичайних подій. У німецькому місті Ханау, недалеко від Франкфурту, сталася стрілянина, яку влаштували невідомі. Про це повідомляє видання Bild. В результаті події щонайменше 8 людей загинули, ще 5 серйозно постраждали. Наголошується, що стрільба почалася в барі, а потім на одній з площі міста продовжилася. За даними джерел видання, злочинець вів вогонь із салону власного авто. Поліція Ханау підтвердила інформацію про 5 важко поранених та додала, що нападники пересувалися на автомобілі темного кольору, які наразі шукають. На місці злочину працює поліція, злочинці втекли, до їхніх пошуків залучили і вже вертольоти. Жах. Друзі, наша команда журналістів з надзвичайно міцними нервами продовжують готувати для вас огляди кримінальних подій, огляди того, що відбувається на автошляхах. Тож огляд ДТП вже зараз на ваших екранах. 16 пасажирів рейсового автобуса «Одеса-Київ» постраждали в моторошній аварії на Миколаївщині. Бус зіткнувся з вантажівкою «Вольво», яка рухалась в попутному напрямку. Всього в автобусі перебувала 41 людина. Найбільше дісталося водію. Його довелось деблокувати із понівеченого автобуса за допомогою спецобладнання. Він у важкому стані в реанімації. Що спричинило страшну аварію, встановлюють. А у Коростені на Житомирщині водію автобусу стало зле за кермом. В результаті некерований бус влетів у електроопору. Водій загинув на місці, повідомляє видання «Коростень Тудей». 2 пасажирів звернулись за медичною допомогою. Передня частина автобуса сильно пошкоджена. Деталі трагедії з'ясовує поліція. У
Львові п'яний молодик на Пежо разом з друзями катався містом. І докатався. Не впоравшись з керуванням, він зніс 18 метрів парапету, влетів у трамвайну зупинку та пошкодив прилеглу інфраструктуру. Пощастило, що сталося це вночі і ніхто не постраждав. Після ДТП водій з пасажирами вийшли з машини, дружньо виштовхали її назад на проїжджу частину та поїхали далі. Ніби нічого й не сталося. Їх вже затримала поліція. Що може бути страшнішим за лобове зіткнення? На Закарпаття водій легковика несподівано виїхав на зустрічку та зіткнувся з вантажівкою. Як повідомляють у поліції області, кермувальник легковика загинув на місці. Пасажирка травмувалась. Чому водій виїхав на зустрічку, з'ясовують правоохоронці. На Івано-Франківщині посеред дороги зіткнулись дві вантажівки. Водій однієї з них не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Внаслідок удару одна з фур опинилась у кюветі. Постраждав водій, який спричинив аварію. Його госпіталізували з травмами. Обидва транспортні засоби сильно пошкоджені. Товар, який перевозили вантажівки, розлетівся по дорозі. А в Києві у ДТП потрапив моторний човен. Так, човен на дорозі. Ми нічого не переплутали. Він був на причепі Хонди. Її водій зупинився перед зеброю, щоб пропустити пішоходів. Кермувальник Опеля цього не помітив і на швидкості влетів у човен. Минулось без постраждалих. Фото аварії з човном опублікував у Facebook паблік «Київ оперативний». США засудили військову агресію Росії проти України. Йдеться про атаку незаконних збройних формувань на підрозділи Об'єднаних сил України поблизу Новотошківського, Оріхового, Кримського хутора Вільного. Внаслідок атаки один український військовослужбовець загинув, ще 4 отримали поранення. Речниця Держдепу Морган Ортагус у своєму твіттері написала: «США підтримують своїх партнерів та союзників у засудженні останньої агресії Росії проти України. Ми підтримуємо зобов'язання президента Зеленського до миру і закликаємо Росію негайно виконати припинення вогню, записане в Мінських угодах». Євросоюз також звинуватив незаконні збройні формування у порушенні режиму тиші і закликав Росію повною мірою негайно використати свій вплив на підтримувані нею збройні формування. Як відреагував Кремль? Кремль свою провину відкидає. Друзі, ось я просто продовжу, що під час бою під Золотим, який відбувся 18 лютого, деякі позиції українських військових були захоплені і наразі вони залишаються під контролем проросійських бойовиків. Про це під час засідання Комітету Верховної Ради з нацбезпеки та оборони заявив представник Генштабу Збройних сил України. Після засідання комітету міністр оборони Андрій Загороднюк підтвердив інформацію, що українські військові втратили опорний пункт Баня, при цьому утримавши позиції. Разом із цим вже завтра Комітет Ради з нацбезпеки повторно буде слухати інформацію від Міноборони та Генерального штабу через ескалацію на Донбасі. А все тому, що члени комітету не задоволені тією формою і змістом, які чекали почути на засіданні. Наступне засідання, так само як і те, яке має відбутися сьогодні, 20 лютого, може бути закритим. Про це заявив голова комітету Олександр Завітневич. Бойовики атакували позиції сил ООС в районі Золотого 18 лютого саме через бажання відбити цей опорний пункт. Це тактично важлива позиція, яку українські військові взяли під контроль ще у січні місяці. Цей спостережний пункт був досить важливий, тому що він дозволяв бачити позиції проросійських бойовиків і звідки вони здійснювали регулярний вогонь, пояснив напередодні екс-військовий розвідник, працівник фонду «Повернись живим» Андрій Римарук. Друзі, наші колеги з проекту «Антизомбі» продовжують свою боротьбу проти брехні Кремля. Проти чого вони ведуть свої бої сьогодні, ви дізнаєтесь о 20:20, а зараз невеличкий анонс. Смотрите сегодня в программе «Фонд разграбления народа Донбасса». Помощь, которую не ждали.
как боевики на горе миллионы зарабатывали. Общая сумма выплат превысила 345 миллионов рублей. Утопить Украину в крови. На передовой тотальное обострение. Обострение на фронте. Зачем Путин повышает ставки и чего ждать украинцам? Страшно тревожное сообщение. Давно такого не было. Неужели опять война? И политический инцест на оккупированных территориях. Брянка и Дебальцево. Теперь города побратимы. Это антизомби. Территория без пропаганды. І також, друзі, щоранку з вівторка по п'ятницю ми нагадуємо вам про наші електронні скриньки. Я вам нагадую свою адресу julia.rano.ctv@ukrnet і закликаю вас щоранку надсилати листи, ваші побажання, ваші можливі теми для наших ефірів, для наших сюжетів та рубрик. Тож все надсилайте саме сюди. І ні, Володимир Семенович, то феномен, але не тема. Тому от ту світлину більше не присилайте, будь ласенька. Так, що вас далі чекає, друзі? Уже сьогодні вранці до України прилетить літак з евакуйованими українцями та громадянами ще кількох країн з китайського міста Ухань. Чи готова Україна до цього? Після реклами та фактів дізнаєтесь. Дякуємо, колеги. Так, дійсно, до України сьогодні о 8:00 прилетить літак з евакуйованими українцями та громадянами інших країн. І що цікаво, я подивився у мережі, багато українців свідчить про те, що освіта у нас дуже погана, тому що я зустрічав навіть заклики спалити літак після цього, тому що як ми його дезінфікуємо, там буде всередині вірус, що робити, як жити. Так от, що робити, як жити, чи готова Україна насправді приймати цих людей, і що будуть робити тут лікарі, вам розповідатиме Роксолана Влох. Обов'язково тут. Вже сьогодні о 10:00 ранку в Україні приземлиться літак з евакуйованими українцями з китайського міста Ухань, епіцентру поширення смертельного коронавірусу. Станом на 19 лютого попередньо відомо про евакуацію 48 українців та 29 іноземців. Як переконують в Міністерстві охорони здоров'я України, евакуюватимуть виключно здорових людей. Якщо у пасажирів виявлять хоч якісь симптоми, а окрім підвищеної температури це нежить, кашель та біль у горлі, то їм заборонять заходити у літак і в супроводі посла вони поїдуть до місцевих, тобто китайських закладів охорони здоров'я. Затверджений алгоритм прийому супроводу і поселення українців в обсерваторі, а також відпрацьовано і виділено кошти з резервного фонду бюджету для утримання евакуйованих осіб впродовж 14 днів, щонайменше 14 днів в ізоляції і без контакту з зовнішнім з оточенням на території України. Власне, письмова згода на перебування в умовах обсервації впродовж щонайменше 14 днів – це ще одна умова евакуації з Уханю. Експерти кажуть, дуже ймовірним є варіант, що такий своєрідний карантин може затягнутися. Це пов'язано з непередбачуваністю самого вірусу. Інформація досить інтенсивно змінюється щодо коронавірусу, збільшується інкубаційний період, ну, принаймні є повідомлення про більш тривалий час між потраплянням вірусу в організм і початку симптомів. Так само збільшується час, який вірус може вижити поза організмом. Ці дані уточнюються, тому і ізоляція цих пацієнтів може тривати довше, ніж 14 днів, якщо ці дані будуть підтверджені. Усі експерти, опитані журналістами ранку у Великому місті, впевнені, що ймовірність спалаху епідемії коронавірусу в Україні навіть після прильоту рейсу з евакуйованими з Уханю українцями залишатиметься мізерною. Це безпечно для українців, так, це безпечно. Ми можемо їх ізолювати, для цього є всі умови, і вони всі, ну, якщо говорити про ті етапи, які проведені в підготовці, вони зроблені. Тут потрібно розуміти, що рано чи пізно все одно, скоріше за все, вірус проникне в Україну, і він, ймовірніше за все, проникне не завдяки евакуйованим українцям.
За словами фахівців, уся ситуація з коронавірусом COVID-19 залежить від того, чи вдасться науковцям знайти вакцину та зупинити епідемію, аби вона не поширювалась на інші країни Азії, куди туристи з України не припинили літати. Що ж до усіх евакуйованих нині з Китаю, то під час усього періоду їхнього перебування в обсервації за ними стежитимуть медики. І в разі прояву хоч якихось симптомів, їх госпіталізують до інфекційного стаціонару. Є центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, в якому є лабораторія, яка отримала тест-систему, і у випадку підозри вона може діагностувати, підтверджувати саме китайський коронавірус. Тест-система – це лабораторна діагностика коронавірусної інфекції, яку Україна отримала від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Найгострішим виявилось питання, де саме розмістять евакуйованих з Китаю українців та іноземних громадян. Є 4 місця дислокації. Зважаючи на різні настрої, які ми можемо спостерігати, ці місця не розголошуються на сьогодні. Всі 4 місця готові до прийому громадян і іноземців. Справа в тому, що пропозиції розмістити евакуйованих українців в тих чи інших закладах в різних областях України призвели до протестів місцевих жителів. Така інформаційна лихоманка скосила Львівщину, Тернопільщину та кілька селищ міського типу на Київщині. Люди перекривають дороги, встановлюють блокпости і приносять шини, аргументуючи свої дії начебто неготовністю місцевих закладів забезпечити ізоляцію та догляд за евакуйованими українцями. Експерти впевнені, що лише від відкритість, прозорість та доступ до інформації дозволить подолати такі панічні спалахи. Я б сказав би, що найгіршими ворогами для людства є не стільки, наприклад, той самий коронавірус, як невігластво і паніка. Ну і, власне кажучи, невігластво і паніка об'єдналися в протистоянні щодо евакуації людей, пересічних українців, інакше я це пояснити не можу. І якщо до прийому евакуйованих, їх ізоляції та нагляду за ними Україна виявилась готовою, то чи готові ми таки до спалаху епідемії? Експерти кажуть, що 3 роки тому в Україні ліквідували санітарно-епідеміологічні служби. Відповідно, держава залишилась без державної структури, яка б вирішувала проблеми епідбезпеки на національному рівні. І поки всі хвилюються через коронавірус, в той же час люди повністю забули про епідемії грипу та кору, від яких насправді помирають. Українці. Я завжди опасалась і опасаюсь того, щоб ми не отримали розпространення чогось внутрі країни, як це було з корю. Кор дуже добре показала, що таке розбалансовані системи протиепідемічної захисту. Ця епідемія підтримувалась виключно за счет того, що ніяких мероприятий в очагах не проводилось. Ми не готові к реагуванню на розпространення вже заболівання, бо що система не создана, она разрушена. Это преступление было, с моей точки зрения, против государства Украины сделано. Это национальная безопасность в плане биологических угроз. Каждые 2-3 года в мире возникает новая биологическая угроза. Враховуючи, що від появи нових вірусів, як показав раптовий спалах коронавірусу в Китаї, та швидкого поширення його світом, ніхто не застрахований, усім без винятку державам, в тому числі й Україні, потрібно більше уваги приділити протиепідеміологічній системі. Попри те, що динаміка захворюваності на коронавірус COVID-19 показує, що щоденна кількість тих, хто одужав, майже зрівнялася з кількістю тих, хто захворів, все одно не слід забувати, що станом на 19 лютого вірус забрав життя 2000 людей. І такого більше допускати не можна. До речі, на наявність симптомів коронавірусу перевіряють і усіх візитерів Путіна. Щоправда, куди більше за китайську інфекцію, страх у Кремлі викликає можливість послаблення влади та необхідність повернення окупованих Росією територій. Мова навіть йде не лише про українські території. Повертати загарбане Росія, звісно, не хоче. І виникає питання, чому Росія називає Шпіцберг не ісконно норвезьким? І взагалі, навіщо Кремлю той Шпіцберг? Намагався розібратися у цих питаннях наш колега Тарас Шако. Йому слово. Фантомні радянсько-імперські болі лягли в основу загарбницької політики сучасної Росії.
Після нетривалого ефекту кримського знеболювального нові спазматичні спалахи підштовхують Кремль до продовження гібридної агресії по всьому світу. Але біль не минає. Україна відстрілюється, філігранно відвішує дипломатичних лящів кремлівським посіпакам, апелює до правди, міжнародного права і здорового глузду. Хочуть ли русські війни? Спросите ви у тих солдат, що під березами лежать. І вам відповідять їх сини. Хочуть ли русські війни? Перед російським політико-економічним нафтогазовим пресингом встояв і Лукашенко. Навідріз відмовився класти на московський жертовник суверенітет Білорусі. Посилаючись на власні джерела, американські журналісти з видання Bloomberg описують епізод із грудневої розмови Лукашенка і Путіна, під час якої останній обробляв білоруського автократа обіцянками світлого майбутнього потужної неорадянської наддержави, яка постала б після включення Білорусі до складу Росії. Лукашенкові перспектива здалась непривабливою. Ну, я пошутил. Но у каждой шутки есть доля шутки. Единое государство возможно, если Россия вступит в состав Беларуси. Если белорусский президент станет президентом этого объединенного государства. Почему нет? У критичний для офіційного Мінська момент на допомогу прийшов Захід. Сполучені Штати готові забезпечити Білорусь нафтою за чесною конкурентною ринковою ціною, а Норвегія вже це робить. Першу партію нафти успішно доправили до білоруських нафтопереробних заводів у січні цього року. Втім, допомога Лукашенкові задля зменшення залежності від Росії – не єдина причина зубоскальства Кремля на Норвегію. Росія заявляє права на норвезький архіпелаг Шпіцберген. После развала СССР наше присутствие там стало стремительно сворачиваться. Не было ни денег, ни понятных целей. Но в последние годы российские поселки на Шпицбергене оживают. Когда-то русских на архипелаге было больше, чем норвежцев. Сейчас не так. В русской школе есть классы, где только по одному ученику. Но постепенно наших людей становится здесь больше. То на яких підставах Росія взагалі присутня на норвезькій території? Статус архіпелагу був визначений відносно недавно, 100 років тому. До 1920-го Шпіцберген вважався нічийним, але після Першої світової в Парижі підписали Шпіцбергенський трактат. Документ закріпив повний суверенітет Норвегії на всій території архіпелагу, проте давав підписантам рівні права користування тамтешніми природними ресурсами. У 1935 році до договору приєднався СРСР. Хто точно відкрив арктичну групу островів – тема для дискусії істориків. Але в російській матриці пропаганди Шпіцберген не ісконно норвезький. Якщо така трактовка не територіальне зазіхання, то що? В останні місяці Кремль насідає на Норвегію всіма фронтами. Кисельовське криве дзеркало показує нібито повернення Росії на Шпіцберген і ставить під сумнів суверенітет Норвегії над архіпелагом. В авангарді атак міністр закордонних справ Лавров та російське посольство в Осло. На Шпіцбергені накопичились проблеми. Вирішувати їх можна шляхом переговорів або ультиматумів. Ми пропонуємо переговори та консультації. Шпіцберген – стратегічно важливий об'єкт через його близькість до Північного полюса. Крім того, тут є значні запаси різноманітних мінералів, золота, нафти і газу. Це одна з формальних причин, чому росіяни заговорили з норвежцями ультимативним тоном. Москва звинувачує Осло в нібито порушенні договору 1920-го, оскільки російським компаніям, мовляв, фактично відрізали доступ до розробки континентального шельфу Шпіцбергена. Норвегія відповіла, ніякого континентального шпіцбергенського шельфу не існує. Існує шельф Норвегії. Тож Лаврова, який днями надіслав в Осло гнівного листа із вимогою консультацій щодо Шпіцбергена, дипломатично відшили. Норвегія не консультується з іншими державами щодо здійснення суверенітету на будь-якій частині норвезької території. І головне,
Шпіцберген – це ворота в Арктику, на яку в Кремля ніколи не зникав апетит. Міжнародний договір від 1920-го забороняє використання архіпелагу у військових цілях, тобто це демілітаризована зона. Втім, щонайменше з 2016 року Росія таємно проводила висадки озброєного десанту на льодовиту шпіцбергенську твердь. Норвезький військовий інтернет-портал написав про незаконні маневри росіян півроку тому з посиланням на дані розвідки. Інформацію підтвердили російські журналісти «Нової газети». Зокрема, вони знайшли в мережі Instagram викладені російськими силовиками фотографії зі Шпіцбергена. Тобто це не Норвегія, а Росія грубо порушила договір 1920 року. Хіба не причина подати в Міжнародний суд ООН і позбавити Москву будь-яких прав на Шпіцберген, тим самим убезпечивши себе від повторення кримського сценарію? Та це вже стратегічні справи Норвегії та НАТО, членом якої вона є. Членство в Альянсі – серйозний фактор стримування Росії від анексії та окупації архіпелагу. Тим більше, пріоритет Кремля зараз не стільки примножити території, як не втратити вже окуповані. Агресор нервовий, про що яскраво сигналізує нинішній турборежим експериментів над російською конституцією. У меня творческое предложение. Могу сказать, что у людей есть некоторые опасения, связанные не с тем, что в иностранной прессе, особенно рядом с пограничными территориями, проскакивают слова некоторых зарубежных политологов о том, что пока Путин президент, мы ничего не сможем сделать. Но после того, как президентский пост перейдет к другому человеку, откроется прекрасная формулировка «окно возможностей». Возможностей забрать себе, допустим, Курильские острова. Кто-то претендует на территорию Крыма, а кто-то даже и присматривается к Калининграду. В связи с этим я могу не совсем точно сформулировать, юристы помогут и направят. Мне кажется, что было бы неплохо закрепить в Конституции запрет на отчуждение территорий России. Отдавать нельзя. И даже вести переговоры по этому поводу нельзя. Железобетонно. Спасибо. Ну, идея сама по себе мне нравится. Сама по себе идея мне нравится. Росія, виходить, боїться за начебто свої території. Та правда в тому, що на російську землю ніхто не претендує, бо Курили – це Японія, Калінінград, точніше Кенігсберг – це Німеччина, а Крим – це Україна. Друзі, маємо ще одну тему, вона також важлива, хочу з вами її обговорити. Тому що вже з цього року в Україні дітей будуть влаштовувати у дитячі будинки платно, а з 23-го року ці заклади планують розформувати. Про це заявив заступник міністра соціальної політики Олег Коваль. Вже з цього року дітей не будуть влаштовувати до будинків дитини, а держава і громада буде здійснювати всі заходи, аби зберегти можливість проживання та виховання дитини з рідними батьками, а також допомагати їм у складних життєвих ситуаціях. У виключному випадку діти будуть направлені до патронатної або прийомної сім'ї чи сімейного будинку дитини, зазначив Коваль. За його словами, діти зможуть жити в будинках дитини до 2023 року. Після того на місці дитячих будинків мають організувати паліативно-реабілітаційні центри, які будуть опікуватися не лише дітьми, які проходять реабілітацію, але й допомагатимуть дітям, які вже виховуються в прийомних сім'ях. Я тут просто ось про що подумала, що якщо це ті діти, яких віддають до дитбудинків батьки, які там, не знаю, ведуться моральний спосіб життя, п'ють, б'ють, сваряться і таке інше, то ці зазвичай самостійно не віддають. Вони забирають їх дітей працівники соцслужб. Тобто йдеться мова про тих дітей, які батьки просто фінансово не можуть так, утримувати. Так, і вони для того, щоб людина мала необхідне для життя, і вони віддають її до інтернатів, до дитбудинків. І тому от, плануючи, держава і громада буде здійснювати всі заходи, так розумію, що планують якось допомагати матеріально і зробити всі умови для того, щоб дитина залишалася з батьками, якщо батьки в своєму розумі і таке інше. Ну, подивимося.
подивимося, друзі, як це буде дійсно все працювати в реальності. Пробудити їх зрання дуже складно. Але починати день разом безцінно. Друзі, що сказати, електронні сигарети та вейпи, які мали допомогти залежним від никотину, несуть нову загрозу. Представники Південно-Каліфорнійського університету запевняють, що вони стимулюють хімічні зміни в організмі людини, призводять до неправильної роботи генів і зустрічаються практично при всіх видах раку. Ну, вже зараз продажі вапорайзерів та електронних сигарет або заборонені, або обмежені у великій кількості країн. Подивимось, як далі відреагують медики. Друзі, ми повернемося одразу після фактів і реклами, тож дочекайтеся. Усім привіт, це «Ранок у великому місті». Ми продовжуємо вас знайомити з подіями та новинами, які варто знати на початку нового дня, щоб потім було що обговорювати і за чим слідкувати. Так, Іля? Так, і насправді зараз ось така тема, бо за кілька тижнів у Нідерландах розпочнеться суд у справі знищення малайзійського Боїнгу MH17 у небі над окупованим Донбасом у 2014 році. І за висновками міжнародної слідчої групи, літак був збитий зенітною ракетою «Бук», яку завезли з Росії і потім туди ж повернули. Весь час, з моменту катастрофи, Росія не визнавала своєї провини і постійно продукувала версії, які переклали всю відповідальність за цю трагедію на нашу країну. І ось тепер схоже, що росіяни таки визначилися із остаточною трактовкою подій, на якій і наполягатимуть у суді. Що це за версія така і чому це відверта брехня? Всі подробиці ми маємо у нашому спеціальному сюжеті, тож давайте подивимось. Чим відрізняється фейкова вигадана інформація від правдивої? Фейк живе недовго. Якщо ви описуєте реальну картину подій, то з часом ви лише додаєте подробиці, які доповнюють цю картину, відкривають нові нюанси і обставини. А фейк, в силу того, що він не має нічого спільного з реальністю, швидко помирає. І його треба заміняти новим фейком. Отже, коротко нагадаю, як змінювались російські версії катастрофи літака MH17. За ці 6 років. Починаючи з дня трагедії 17 липня 2014 року, Росія всіляко намагалась перекласти відповідальність за збитий літак на Україну. Мовляв, це її зона відповідальності. 21 липня 2014 Міноборони Росії заявило, що її радари нібито зафіксували український військовий літак Су-25 за 3-5 кілометрів від маршруту польоту малайзійського Боїнга. Мовляв, винищувач цілком міг поцілити у лайнер. Також російські військові стверджували, що вони нібито володіють супутниковими знімками, які підтверджують, що українська армія перекинула одну з установок БУК у район катастрофи. Ну і родзинкою стало твердження, що якраз у той час, коли був підбитий лайнер, над зоною конфлікту кружляв американський експериментальний апарат для виявлення ракетних пусків, але який і сам може запускати ракети. Тобто зараз росіяни вивалили відразу три версії, що суперечить одна одній. Через рік після катастрофи з'явилась версія про іспанського диспетчера, який нібито працював у Бориспільському аеропорту і особисто спостерігав на радарах, як навколо злощасного Боїнга кружляли два українських військових літака. Йшлося про такого собі диспетчера Карлоса. Пізніше з'ясувалось, що псевдодиспетчером виявився іспанець, який вже був засуджений за шахрайство. Він сам зізнався, що російський пропагандистський телеканал Russia Today заплатив йому за брехню 48 тисяч доларів. Коли ж серед уламків літака були виявлені бойові частини зенітної ракети «Бук», Росія наполягала на версії, що ракету випустили українські ППС і намагалась підтвердити її липовими експертизами та маніпуляціями з датами випуску ракет. Але тепер, за кілька тижнів до судового засідання по справі MH17, Росія, певно, остаточно визначилась зі своєю лінією.
Днями російські ЗМІ рясніли сенсаційними заголовками, ніби Нідерланди офіційно визнали, що володіють доказами причетності до катастрофи українських винищувачів. Вони посилались на голландський інформаційний ресурс, який отримав цю інформацію, як зазначалось, від достовірних джерел. Йдеться про фотокопії 4 документів, в яких є свідчення очевидців з окупованих територій. Нібито ті бачили українські літаки в небі перед катастрофою. А головний акцент робиться на звіті розвідки Нідерландів на запит Генпрокуратури цієї країни. В звіті йдеться, що за наявними даними, місця базування зенітних ракет «Бук» як Росії, так і України в липні 2014 року знаходились далеко від зони підриву лайнера MH17. І, мовляв, це доводить, що літак збили не з землі, а з повітря. На підставі цих публікацій прес-секретар Путіна Пісков вже заявив, що вони доводять, ніби майбутній суд буде упередженим і слідство ігнорувало явні докази провини України. Та, як виявилось, все це черговий російський фейк. Документи вирвані із контексту і є краплею в морі доказової бази слідчих. Згаданий звіт голландських розвідників був опублікований не повністю. В ньому також містились висновки, що українські зенітно-ракетні комплекси неможливо було перекинути в те місце, звідки був зроблений пуск ракети, що збила літак. Ця територія вже була окупована, тоді як у росіян така можливість була. Власне, у цьому й була функція звіту – проаналізувати можливості, а не робити висновки. Документи опублікувала голландська платформа Bonanza Media. Вона заснована нідерландським журналістом Максом Вандерверфом та росіянкою Яною Єрлашовою. Це досить одіозні персонажі. Вандерверф – частий гість в окупованих Донецьку та Луганську. За даними нідерландських ЗМІ, він тісно пов'язаний з ватажками терористів на окупованих територіях та російськими пропагандистськими медіа. Яна Єрлашова – колишня журналістка вже згаданого каналу Russia Today. Її ловили на фальсифікації фактів журналістських розслідувань. Минулого року Вандерверф та Єрлашова зробили документальний фільм про катастрофу MH17, в якому поставили під сумніви висновки міжнародної слідчої групи. Журналісти порталу StopFake.org проаналізували фільм і виявили не тільки маніпуляції фактами, але й відверту дезінформацію. Сам сайт Bonanza Media, на якому з'явились згадані документи, містить лише дві публікації. Обидві датуються лютим 2020 року. І обидві про MH17. Тобто це зливний бачок, створений спеціально для поширення брехні і надання цим фейкам статусу нібито достовірної інформації. А вже потім ці публікації використовує Кремль. Це інструмент для дискредитації слідства і майбутнього суду над справжніми злочинцями, що у 2014 році в небі над Україною знищили цивільний авіалайнер. А тепер відправляємось до Грузії. Там колишнього мера Тбілісі заарештовано за звинуваченням у розтраті бюджетних грошей. Хоча його товариші кажуть, що його заарештували представники правлячої партії «Грузинська мрія». Вони санкціонували цей арешт задля того, щоб прибрати людей, які можуть бути проти розвороту Грузії від проєвропейського курсу до курсу проросійського. Чи це правда, чи може Грузія потоваришувати з Росією, вам розповідатиме наш міжнародний оглядач Юрій Мацарський. Украинский парламентаризм еще не привык к доминированию одной единственной партии. Монобольшинству в Раде нет еще и года. А вот в Грузии почти однопартийный парламент к осени уже отработает отведенные законом 4 года и будет избираться вновь. Причем партия-монополист намерена сохранить контроль над парламентом. А оппозиция, ясное дело, всеми силами стремится не допустить этого. В грузинском парламенте 150 мест. Еще чуть больше года назад 115 из них, а это уверенное конституционное большинство, занимали депутаты от грузинской мечты. Но весь прошлый год Грузию лихорадило из-за бесконечных акций протеста оппозиции и все громче звучащих обвинений в предательстве национальных интересов в адрес партии власти. В результате из грузинской мечты один за другим стали выходить депутаты, лишив партию конституционного большинства. Сейчас у нее всего 92 места. Тоже ничего, но далеко до рекордных 115. Кстати, обвинения и акции протеста никуда не делись. Наоборот, после проваленной в прошлом году избирательной реформы, оставившей в силе Y-косеев, мажоритариев и фактически запретительной для небольших партий проходной барьер, они, что называется, обрели второе дыхание.
Оппозиция бьет по власти из всех калибров, особенно упирая на то, что основатель грузинской мечты и серый кардинал всей политики государства Бидзина Иванишвили заработал миллионы, на которые существует партия в России, где он долгое время жил и даже получил гражданство. Иванишвили, утверждают многие его противники, все еще связан с Москвой бизнес, а то и политическими интересами. Для Грузии, значительная часть территории которой уже много лет оккупирована российскими вооруженными силами, такие обвинения очень серьезны. Оккупация Абхазии и Южной Осетии не только отвернула грузинское общество от России, но и сформировала мощное проевропейское движение, требующее сближения с Евросоюзом и НАТО и как можно более скорое вхождение в обе институции. Собственно, грузинская мечта тоже официально стоит на проевропейских позициях и заявляет о планах вступить в НАТО. Вот только оппозиция этому не очень верит, указывая на такие не совсем проевропейские поступки власти, как отказ от либерализации выборного законодательства и аресты политических противников. Последним за решетку отправился бывший мэр Тбилиси и соратник Михаила Саакашвили Георгий Угулава, которого обвинили в растрате миллионов в далеком уже 2013 году. Товарищи Угулавы по оппозиции в официальную причину его ареста не верят и убеждены, что политик отправился за решетку только из-за того, что его партия, Европейская Грузия, может составить конкуренцию грузинской мечте, которая вот такими способами избавляется от конкурентов. Оппозиционеры даже утверждают, что власть избавляется от самых проевропейских активистов для того, чтобы никто не мешал Иванишвили осуществить якобы давно планируемый им разворот в сторону России. Кто на самом деле прав? Власть, сажающая политика по обвинению в растрате, или оппозиция, уверенная, что никакой растраты не было, уже не так уж и важно. Только из-за того, что до выборов остается несколько месяцев, убедить в том, что арест бывшего мэра связан исключительно с криминалом, власти не могут не только часть собственных граждан, но и европейских партнеров Грузии. До Евросоюза дошли, и тут уже не важно, насколько они правдивы. Слухи о готовности Иванишвили договариваться с Москвой и арест политического противника может не только помешать правящей партии повторить оглушительный успех прошлых выборов, но и осложнить диалог с Европой. Кстати, это правило действительно не только в Грузии. Смарт-рішення полегшують життя. Нас, мені здається, насправді чекає багато цікавих політичних подій, не тільки у Грузії, а ще у кількох країнах. Так, але я вам зараз про інше розкажу. Дивіться, насправді, як цікаво. Тому що, як ви пам'ятаєте, у різні часи існування АЗС водії по-різному платили за пальне. Так, спочатку працівникам, які заправляли авто, потім ви особисто йшли на касу, а тепер розрахуватися за придбаний бензин або газ можна, сидячи в машині, не виходячи із неї, за допомогою смартфону. Як це працює? Та які ще зручності існують для водіїв, дивіться далі у сюжеті. Спонсор показу – «Приватбанк» та «Мастеркард». Ми вже звикли до того, що в кишені постійно знаходиться смартфон. Наш вірний помічник з безлічу фішок, зокрема і платіжних. Сьогодні ми більш детально поговоримо про корисні рішення, що зазвичай спрощують життя автомобілістам. За кермо без смартфону тепер, мабуть, вже жоден водій не сідає. Мобільні додатки прокладають маршрут, нагадують, де ви залишили машину та знаходять найближчий паркувальний майданчик. Сьогодні навіть розрахуватися за паркування можна за допомогою різних сервісів. Таким чином вирішується питання з нелегальними оплатами за паркування. Та з'являється альтернатива паркоматам, які працюють не завжди справно. Сьогодні вже багато тих, хто користується мобільними додатками для оплати паркування в один клік. Все, що потрібно, це обрати геолокацію платної парковки, обрати час паркування і сплатити все дистанційно. Також є варіант оплати QR-код та смартфоном і мобільним додатком. Для цього потрібно знайти QR-код на інформаційному щиті платної парковки, відсканувати його мобільним додатком і все, оплата пройшла. Для тих, хто користується платними парковками щодня, в мобільному додатку є варіант абонементу – щомісячний або щоквартальний. Це дозволить зекономити не лише час, а й гроші.
Сплатити за парковку в один клик уже можно. А можливо, ще є варіант так і машину заправити? В последнее время в Украине появляется все больше инновационных решений, которые позволяют упростить процесс оплаты и экономят наше с вами время. Этот тренд не обошел и сеть автозаправочных станций. Так, в Украине уже есть ряд автозаправочных станций, которые позволяют своим клиентам оплатить топливо, не выходя из машины, используя только свой смартфон. Для заправки вам необходимо установить приложение АЗК, авторизироваться в нем, выбрать колонку, на которой стоит ваш автомобиль, выбрать количество литров, которые необходимо заправить, или же любую сумму, на которую вы хотите заправить ваш автомобиль, выбрать карту, с которой заправить, и просто нажать «Оплатить». Ще один зручний лайфхак, яким можна скористатися у будь-якому куточку України – так званий кишеньковий помічник для водіїв. Існують мобільні сервіси, розроблені спеціально для водіїв. У випадку ДТП, страхового випадку та будь-якої іншої аварійної ситуації з допомогою додатку ви можете визвати собі допомогу. Що цікаво, не треба повідомляти, де ви знаходитесь. Цей додаток, цей сервіс може відслідковувати ваше місцезнаходження за допомогою GPS. Наприклад, якщо вам треба підзарядити акумулятор чи вас пробити колесо, ви можете викликати допомогу та чекати на її приїзд. Як на мене, платіжні сервіси та технології дійсно здатні полегшити нам життя та зекономити час. Що ще нам готує світ інновацій, розкажу у наступному випуску. Реалізувати дитячу мрію безцінно. Друзі, зараз ще одна тема, вона важлива, тому що лише за останній тиждень в Україні 10 людей померли від ускладнень грипу. На ГРВІ захворіли 245 055 осіб і загалом з початку епідсезону в Україні 38 людей померли від ускладнень грипу. Перша смерть була зафіксована ще 31 грудня. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Не усі ці пацієнти не були вакциновані, як зазначає в МОЗ. Наразі епідемії немає, але кількість хворих лише зростає. Центр громадського здоров'я наголошує, що в Україні є вакцина, тому можна робити щеплення, хоча мені здається, що вже резону і змісту робити щеплення, мені так здається, немає, оскільки вже завершується осінь, вже дуже тепло і, напевно, небезпеки такої немає, але просто на майбутнє, на наступний рік знаєте, що найкраще вас береже від ускладнень, від грипу – це вакцинація. На наступний рік переляк відпустить. Ти розмовляєш з людьми, які хвилюються через коронавірус при більше ніж 200 тисяч померлих від грипу. Я сподіваюся, що ви будете дійсно берегти своє здоров'я, а ми повернемося одразу після реклами і фактів, тож дочекайтеся. Друзі, давайте продовжувати ранок у великому місті і давайте продовжувати розглядати актуальні новини. В Російській Федерації продовжують тим часом різати Конституцію і доробляти її у щось новеньке. Наприклад, тут з'явилася пропозиція, щоб колишні президенти, тобто президент один, мав змогу після того, як закінчиться його президентський строк, ставати таким собі пожиттєвим сенатором. Що це таке? Навіщо воно треба? Чи не треба це Путіну? І до чого це може призвести? Усе це вам розповість наша колега Альона Нестеренко. Влада у Кремлі не змінюється вже понад 20 років. Згідно з російською конституцією, обіймати пост президента Росії більше 2 строків поспіль заборонено. Це означає, що на виборах 2024 року Путін не зможе подати свою кандидатуру. Але втрачати владу він теж не збирається. Найімовірніше стане головою Державної Ради чи головою парламенту, кажуть експерти. До слова, повноваження парламенту пропонують значно розширити, а саме надати російським депутатам право затверджувати голову уряду, його заступників, міністрів і керівників силових відомств.
У будь-якому разі йти на умовну пенсію Путін не збирається. Окрім того, Держдума та Рада Федерації запропонували до російської конституції поправку, що дозволятиме колишнім президентам Росії ставати так званими пожиттєвими сенаторами, якщо вони того забажають. Та чи потрібно Володимиру Путіну взагалі пожиттєве сенаторство, якщо він і так підготував собі безбідне майбутнє? Я не хочу зовсім бути владичицею морською. Для початку давайте розберемося, хто такі члени Ради Федерації, або як їх часто називають сенатори, та що входить до їхніх повноважень. Часть сенаторов, которые, значит, как бы от регионов, а есть часть сенаторов, которых может назначить, а может не назначить президент. До сих пор он не назначил ни одного. Хотя когда-то это вводилось, вот там было предположение, что для того, чтобы престарелых лидеров партий, там всяких КПРФ, там Жириновского и так далее, можно было безболезненно удалить из Государственной Думы и посадить их в этот самый Совет Федерации, который никому не Російський парламент двопалатний і складається з Ради Федерації та Державної Думи Росії. У Раду Федерації входять по два представники від кожного регіону. Одного призначає губернатор, другого – парламент регіону. Члени Ради Федерації, зокрема, вирішують питання можливості використовувати Збройні Сили Росії за межами країни. Так, у березні 2014-го сенатори підтримали рішення ввести російські війська в Україну та анексувати Крим. Окрім того, Рада Федерації займається законодавчою діяльністю. Сенатори у нас либо не занимаются ничем, либо занимаются такой мерзостью, как Андрей Клишес, понимаете, который придумывает всякие замечательные законы, ограничивающие человеческую свободу и заставляющие человека в пості. До красномовних прикладів роботи російських сенаторів можна віднести так званий закон Діми Яковлєва про заборону всиновлення російських сиріт громадянами США, а також закон про інформацію, що передбачає відповідальність за розповсюдження нібито фейкових новин та образу російської влади. Останні ініціювала група сенаторів на чолі з Андрієм Клішасом, який нині входить до робочої групи, що займається поправками до Конституції Росії. Нині сенаторів у Росії 170. Утім, робоча група по поправкам до Конституції пропонує збільшити їхню кількість ще на 30, яких призначатиме російський президент. При цьому пожиттєвими повноваженнями планують наділити лише 7 сенаторів. Увеличение числа сенаторов, потому что, вот этих назначаемых, потому что надо трудоустраивать довольно много людей. Сменяется поколение, у нас только Путин лично бессмертный, а все остальные стареют, меняются там и так далее. И надо их куда-то пристроить. Експерти кажуть, сама по собі посада сенатора в Росії, яким би він не був, рядовим чи так званим пожиттєвим, не передбачає привілеїв, через які можна було б сказати, що діючим сенаторам живеться краще, ніж колишнім президентам. І ті є недоторканими, їх забезпечують житлом, ліками та охороною. Те ж саме можна сказати і про ймовірні важелі впливу, які є у російських сенаторів. Путин, как юрист, пытается создать себе максимальное количество юридических механизмов для того, чтобы хоть направо, хоть налево, хоть вверх, хоть вниз, чтобы ему ничего не мешало. По Российской Конституции спикер Совета Федерации формально является третьим лицом в стране, то, соответственно, открывается дополнительный путь, что президент после своей отставки может стать сенатором, а став сенатором, он может стать председателем Совета Федерации. А як щодо Дмитра Медведєва? Чи зможе він стати пожиттєвим сенатором на правах екс-президента Росії? Відповідь – так, але не зараз. Або ж він має відмовитися від посади заступника голови Радбезу Росії. За законом, поєднувати роботу у Раді Федерації можна хіба що з викладацькою, творчою чи науковою діяльністю. Якщо не розглядати перспективу стати головою Ради Федерації, то сама по собі сенаторська посада менш впливова, ніж та, яку Медведєв обіймає нині. Если бы его хотели сделать сенатором, его бы сделали без этой поправки сенатором, потому что всегда мог бы какой-то регион его делегировать. Но, во-первых, сенаторство – это очень значительное понижение, даже ниже губернаторской должности, вот в такой неформальной российской табели о рангах.
Поправку щодо пожиттєвих сенаторів вже схвалив профільний комітет Держдуми. Далі друге читання у Держдумі, а після того слово за Радою Федерації і регіональними парламентами. Також планують влаштувати народне голосування. До слова, цей етап не передбачений Конституцією Росії, але автори поправок обіцяють, мовляв, він матиме юридичну силу. І так переймаються, щоб якомога більше громадян нібито висловили свою волю, що навіть готові зробити день голосування вихідним. Утім, якщо поправку і приймуть, мало ймовірно, що вона працюватиме на практиці. Единственный смысл этой поправки состоит в том, чтобы дать гарантии бывшему президенту, гарантии неприкосновенности. Эти гарантии не сработают. Во-первых, они не сработают внутри России, потому что любая следующая власть скажет, что она плевала на эти гарантии, она хочет привлечь к суду данного конкретного человека. А кроме того, они не будут работать за рубежом. Это скорее попытка разных наших бюрократов как-то прогнуться, лизнуть, доказать свою лояльность. Радикальні зміни до законодавства, перегляд обсягу повноважень високопосадовців та рокировки у владі – усе це мало би позначитися на політичному устрої будь-якої держави та викликати спротив у суспільстві. Але не в Росії. У Кремлі давно все вирішено, кажуть експерти. І неважливо, як після змін до російської конституції називатиметься посада головного ляльковода, якщо сценарій залишається незмінним. Пробудити їх зрання дуже складно. Але починати день разом безцінно. Друзі, і ледь не щодня ми вам розповідаємо про інциденти, які трапляються на автостоянках. Часто автівки б'ють, підпалюють, обкрадають і викрадають. І ось як насправді охороняють вашу машину на платній автостоянці? Як правильно обрати дійсно хорошу, безпечну автостоянку? Хто відповідає за автівки? І головне, куди звертатися і що робити, якщо раптом ви втрапили в подібну халепу? Відповіді на ці питання шукали наші колеги, і вони є в рубриці «Гаряча тема», тож давайте. Давайте подивимося. Ми ставимо машину на стоянку, аби вберегти її. Та часто виходить навпаки. Що може статися на парковках та стоянках з автівками? Вони горять! Плавають у окропі та лайні. Їх обчищають крадії. Або взагалі викрадають. Автівку нашого героя Андрія викрали. Він розповідає, що як завжди поставив своє авто на стоянку біля будинку. Згодом йому зателефонували невідомі і сказали, що машину вони забрали і пропонували домовитись. Він не повірив і пішов на стоянку. Чоловік на камері видно в кепці худої статури, переліз в куті парковки через колючий дріт і підійшов до автомобіля. Через секунд 5 загорілись фари, це значить, що автомобіль відкрився, після чого загорілись фари, він спокійно поїхав. На платній стоянці, де був автомобіль, навіть і не запідозрили, що сталося. Охоронець вийшов, це шлагбаум не автоматичний, він вийшов на вулицю з будки, шнурком відкрив цей шлагбаум, помахав йому і машина поїхала. У такій ситуації засновник порталу ДТП «Київ.UA» Влад Антонов радить не гаяти часу і одразу звертатися до правоохоронців, дати орієнтування на автомобіль. Адже в перші години після зникнення шанси повернути автівку значно більші. Перше, що ви повинні зробити, це засвітити автівку, передати орієнтування, зробити пости в соціальних мережах, звернутися до спеціалізованих ресурсів, зокрема нашого, котрі теж шукають автівки. Щоб не сталося з вашою автівкою на стоянці, звертатися із претензіями до її власнику немає сенсу. Одноголосно кажуть експерти. Він надає вам лише паркомісце. Владелец стоянки не несет ответственность за сохранение автомобиля или там за его неугон или еще какие-то события, которые с ним могут произойти. Это не охранная организация, которая берет под какую-то там свою ответственность ваше имущество.
Небезпека номер два – підпали автівок. Автоексперт Влад Антонов каже, що це частий інцидент на парковках. Навмисно підпалюють одну автівку і вже горить чи не пів паркінгу. Ефективний захист від підпалу автомобіля – це тільки страховка каско, коли ви просто отримуєте гроші на новий автомобіль. І ніщо більше вас від підпалу не захистить. Небезпека третя – потоп на паркінгу. За прикладом, далеко ходити не треба. Згадайте прорив труби біля торговельно-розважального центру у Києві, коли паркінг ТРЦ також перетворився на басейн. В схожих випадках водіям понівечених автівок адвокат Віталій Собкович радить вимагати відшкодування з балансоутримувача затопленого закладу. Небезпека четверта. На стоянці авто можуть обчистити. Злочинці розбивають вікна автівок і дістають із них цінні речі. Аби не приманювати грабіжників, експерти радять не залишати в салоні сумки, гаманці чи телефони. Якщо ви вже щось залишили, автівку розбили, звичайно, я раджу детально фіксувати все, викликати поліцію по лінії 102, дивитися камери спостереження, прохати подивитися камери спостереження на АЗС, торгівельних центрах, можливо, на якісь будівлях. Небезпека п'ята, найпоширеніша. Автівку можуть розбити. Хтось виїжджав з парковки, когось зачепив і поїхав. Наш адвокат радить зберегти всі докази пошкодження і шукати винного. В першу чергу звертатися до стоянки, тому що на стоянці відомо, які автомобілі поряд стояли, чи ведеться відеоспостереження, щоб зафіксувати, хто вам міг завдати такі пошкодження, і притягати осіб до адмінвідповідальності, потім в судовому порядку вже стягувати суму збитків, які нанесено. Наш герой Андрій звернувся до поліції, СБУ, прокуратури, аби знайшли викрадену із стоянки автівку. Потім сам випадково побачив, що його авто вже розпродують по деталях в інтернеті. Втім, силовики ніяк не допомагають йому повернути машину, хоча б уже по частинах, скаржиться водій. Після того, як я передав цю інформацію, тобто оперуповноважений взяв це, окей, добре, будемо зараз щось думати, там, і так далі. Ну і пропав. Ніякого, тобто зовсім ніякого результату. Не хочете таких проблем, як в нашого героя Андрія, і того, що ви бачили на відео, дуже ретельно обирайте стоянку. Ось на які критерії радять звернути увагу експерти. Хороша стоянка – це якщо дійсно хорошо налажен якийсь контроль пропускної. Дійсно є якісь відеокамери, куди можна обратитися і отримати якусь інформацію в случае там каких-то происшествий. Второе – це має бути якась, ну, либо відкрита територія, не где-то в низменности, где можно затопить автомобиль, там с хорошим покрытием, чтобы не было грязи. Тож, друзі, обираючи парковку, згадайте про цей сюжет. Тепер ви знаєте, як діяти. Рішення полегшують життя. Друзі, ранок у Великому місті повернеться одразу після коротенької реклами. Ранок у Великому місті триває. Доброго ранку усім. І зараз на черзі наша рубрика, яка називається «Іммігранти», у якій ми розкажемо вам, як українці в Еквадорі сумують за українськими солодощами і навіть за українською поштою. Чому, запитаєте ви? А відповіді всі є в нашому наступному сюжеті. Унікальні тварини, унікальні рослини та унікальні пейзажі. Усім цим багато латиноамериканська перлина – Еквадор, де знайшла свій новий дім – українка Алла. Всім привіт! Мене звуть Алла. Я з міста Слов'янська, але вже 7 років мешкаю в Еквадорі. У Слов'янську Алла викладала математику в школі та працювала тренером з танців. В Еквадорі українка продовжила танцювати і не тільки. А крім цього, працюю перекладачем для громадян США і Канади, які не розмовляють іспанською, а також займаюся фото і графічним дизайном.
Просто зараз Алла розкаже, чому в країні, де вирощують какао, майже неможливо знайти смачний шоколад. Чому тут важко купити натуральні соки, хоча є різноманітні фрукти. І чому дівчина сумує за українською поштою. Хтось на чужині сумує за борщем та салом, хтось за українськими пейзажами. А от Алі найбільше не вистачає українських солодощів. Каже, що знайти тут смачний шоколад і не тільки шоколад. Майже нереально. І це при тому, що Еквадор засаджений какао-деревами. Я часто розповідаю еквадорським друзям і гостям нашого українського дому об українських кондитерських відділах, о том разнообразии вкусностей, которые у нас есть. О шоколадной продукции, о конфетах в коробках, шоколадных плитках на любой вкус, о зефире, халве, тортиках и пирожных. В Эквадоре, в стране, в которой выращивают шоколад, нет даже десятой части того, что есть у нас в Украине. Та дівчина не буде дівчиною, якщо не знайде смачненьке, коли їй того захочеться. От і Алла знайшла більш-менш придатний для вживання шоколад в Еквадорі. Хоч і ціна на нього дещо розчарувала. Одна плитка – понад $2. Все же есть здесь одна марка качественного шоколада, произведенная эквадорцами, которая продается и за рубежом. Причем за рубежом имеет цену ниже, чем в Эквадоре. За словами Алли, в Еквадорі є талановиті кондитери, які роблять дуже смачні солодощі. Але здебільшого це люди, які готують в домашніх умовах і які не мають змоги вийти на великий ринок. Тому більшості еквадорців доводиться їсти іноземну продукцію, цукерки і шоколад ручної роботи за завищеними цінами, ну і торти. Іноді дуже дивні торти. Как-то мы купили шоколадный торт в местном магазине тортов. На вкус как хлеб, политый шоколадом. Подобные десерты лучше покупать в торговых центрах, например, в сети кофеен. Конечно же, такие десерты не будут иметь ничего полезного и натурального, но это хотя бы вкусно. А ще Алла помітила, що в Еквадорі заведено запозичувати іноземний досвід. Тобто робити цукерки та печиво дуже схожі на ті, що виробляють компанії зі світовим ім'ям. Еквадорцев не назовеш изобретателями, скорее копировальщиками. Причем скопированная продукция имеет почти ту же цену, что и зарубежная. Но качество и вкус сравнить нельзя. Поделка значительно хуже оригинала. З соками в Еквадорі теж біда, каже Алла. Знайти тут натуральний – місія майже не здійсненна. І чому так в країні, де фрукти на кожному кроці, наша героїня не розуміє. В Еквадорі круглий год огромне разнообразие полезних тропических овощей и фруктов. Но в магазинах не найти натуральных соков. Все, что находится на прилавке, химия, ничего общего с натуральным соком не имеющее. Алла каже, що в Еквадорі взагалі не особливо цінуються фрукти. Поки ми, українці, за великі гроші в супермаркетах купуємо манго і папаю, в Еквадорі вони просто гниють під ногами. Здесь существуют огромные плантации различных фруктовых деревьев, в которые вкладывают большое количество времени и сил. Но в итоге фрукты тоннами выбрасывают на дорогу перегнивать. В далекому Еквадорі Алла хвалиться не лише українськими солодощами, а й українською поштою, яка у порівнянні з еквадорською працює ідеально. Дівчина каже, що тут майже ніколи не доставляють відправлення вчасно, а інколи взагалі не доставляють. Для сравнения, я сделала несколько заказов из Украины в Эквадор и несколько заказов из Украины в США. В США посылки были доставлены в течение 5-7 дней, а в Эквадор одна посылка пришла за 6 месяцев, другая за 1.5 года, а две последние вообще не были доставлены. То есть они пришли в Эквадор, ну а дальше все, как в историях с Бермудским треугольником. Так здесь работает таможня. И, можливо, саме через таку, не дуже відповідальну, на переконання українки пошту, в Еквадорі майже не розвинений ринок інтернет-продажів. Здесь практически нет интернет-магазинов. А те, что есть, они работают. Максимум продажа производится посредством Facebook, но это совершенно не похоже на то, как все работает в нашей стране. Смачні солодощі, як в Україні, і пунктуальна пошта. Існують країни, де це вважається розкішю. Нам, українцям, пощастило. Ми і цукерки вміємо робити, і іноземних друзів можемо пригощати, відправляючи їх поштою. Звичайно, якщо друзі живуть не в Еквадорі, адже туди цукерки можуть і не доїхати. Смачненьке ще не зіпсувало жодного ранку. Друзі,
караоке. Це надзвичайна річ. Це не тільки індикатор, коли дівчина вже готова знайомитися. Це, до речі, шальна імператриця. Це вже 100% вірняк. А ще караоке може лікувати, а ще, виявляється, караоке можна співати у таксі і навіть потім не отримати на горіхи від водія. То більше про караоке вам зараз розповідатимуть наші колеги у рубриці «Предмет в історіях». Дивимось. Караоке – одна з найулюбленіших розваг сьогодні. І якщо вірити відео з інтернету, воно дійсно позбавляє людей комплексів та дарує щастя. Після цього сюжету обов'язково піду з друзями поспіваю. А зараз ось вам найцікавіші історії про караоке. Караоке придумали в Японії в 1971 році. Однак винахід японського музиканта Дайсуке Іноу намагалися оскаржити. Мовляв, ще в 1950-х у США глядачі перед телеекранами підспівували хору Мітча Міллера. Та погодьтесь, звичайний спів перед телевізором і виступ з системою караоке – це різні речі. Тож офіційним винахідником вважають таки японця. Дивовижно, але сам Дайсуке Іноу вигадав караоке випадково. Він не знав нотної грамоти, тому йому було складно вчити мелодії. Музикант так плутався, що врешті-решт сконструював апарат, який вмів відтворювати мелодії пісень без слів. Іноу завжди брав його з собою. Однак на початку 70-х років ніхто винаходу не оцінив. Лише через 15 років, у 1986-му, караоке стало популярним. Втім, попри народне визнання, у 2004-му Дайсуке отримав Шнобелівську премію. Її дають за найбільш дурні та марні винаходи. Караоке жартома класифікували як винахід, що відкрив людям нові можливості навчитися терпимості один до одного. Ох, терпимості дійсно іноді в караоке-барах не вистачає. Вам не подобається їздити в таксі та слухати улюблений шансончик водія? Або ж його життєві історії? Чи, може, вам приїлося караоке в ресторанах та кафе? Тільки уявіть, в таксі, стоячи в заторі, можна так запалити, що буде крутіше найкрутіших вечірок. Треба лише обрати потрібне таксі. Точніше, караоке-таксі. Ми не жартуємо, такі розважальні машини їздять по Лондону, Гельсінгу, Берліну, Сінгапуру. До речі, є таке таксі і в нашій Вінниці. Уявіть, ви наче потрапляєте в пересувний клуб. Та що там, більшість зірок прихильники поспівати так в дорозі. А якщо співатимете гарно, то є ймовірність, що вам дозволять не платити за проїзд. Що трапиться, якщо будете співати погано? Перевіряйте самі. А от китайці відриваються у спеціальних караоке-кабінках. Влада Піднебесної почала їх встановлювати у 2017 році, аби всі могли наспіватися до схочу. До цього китайці співали де хотіли, тепер же співають у кабінах. Вони нагадують вуличні таксофони, повністю звукоізольовані та оснащені караоке-системою і стільцями. Заплатив, поспівав і всі задоволені. Щоправда, в черзі треба постояти. Ох, в нас би такі кабінки і дня цілими не простояли. А дехто залюбки поспівав би під водою. Тільки подивіться на цих людей. Здається, вченим ще є над чим попрацювати. Саме караоке та зумба допомагає 12-річній дівчинці пережити тяжку хворобу. Одрі Нетері мешкає у США. З ранніх років у неї рідкісна хвороба, та ж, яка була у відомого вченого Стівена Хокінга. Через порушення складу крові її кістки не розвиваються і не ростуть належним чином. Але для Одрі це не привід сумувати. З 6 років вона почала співати караоке-пісні, а коли батьки виклали відео міні-концерти в соціальні мережі, дівчинка одразу стала справжньою зіркою. Одрі вже знають у всьому світі, а кількість її прихильників зростає шаленими темпами. Дівчинку вже включають до списку найвідоміших блогерів. І ми розуміємо, чому.
Друзі, у вас депресія, якісь проблеми? Шеф образив, вдома посварилися з рідними? Хоч ж співайте караоке. Вчені довели, це чудова терапія. Виплескуйте все, що накипіло, і життя покращується. На сьогодні у нас все. Співайте та не забувайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії. Смачненьке ще не зіпсувало жодного ранку. Маємо для вас ще кілька цікавих сюжетів, але показати зможемо їх лише після короткої реклами. Друзі, це ранок у великому місті, і ми приготували для вас багато різної інформації. От, наприклад, чи ви знали, що наука, яка вивчає сприйняття ароматів, називається, тут головне все вірно сказати, ольфактометрія? Ти почав цікавитися раптом де ароматами? Де вони не з'явилися? Чи ти просто обираєш подарунок дружині на 8 березня? Заздалегідь. Слухай, добре, що нагадала. Так, можна вже і так сказати. Ну тоді шукай, а я вам, друзі, розкажу, знаєте про кого? Про двох мегазірок та гігантів шоу-бізнесу Елтон Джон та Мадонна. Виявляється, свого часу вони так добряче ворогували. Яка причина і які відносини у них зараз? Дізнаємося з нашого сюжету. Коли у суперечку вступають одні з найкращих артистів світу, ще через першість на сцені, запеклим боям та копі лайна в інтерв'ю бути. Чому Елтон Джон зненавидів Мадонну та як та у свою чергу та суто по-жіночому помстилася? Слухайте і вчіться! Сер Елтон Джон проти Мадонни. Раунд перший. Здавалося б, коли ти легендарний сер Елтон Джон, тобі дозволено критикувати навіть саму королеву поп-сцени. Однак, коли твоя критика зводиться лише до образливих реплік, то може за нею ховається щось інше? Заздрість, наприклад. Спочатку виглядало все так, ніби Джон критикує Мадонну з професійної точки зору. Вперше це трапилося на врученні музичної премії ще у далекому 2004-му. Елтон мав оголошувати переможця у номінації «Кращий концертний виконавець року». Серед номінантів він побачив Мадонну і відкрито сказав: «Мадонна – кращий концертний виконавець, з яких пір рухання губами під фонограму вважається живим концертним виконанням». Після того Елтон ще не раз висловлювався про співмач під фонограму. Вона, у свою чергу, просто мовчала. Не отримавши ніякої реакції, Джон трішки вгамував свій пил і сказав, що шоу Мадонни, звичайно, круте, однак все-таки краще виконувати композиції наживо. Всі, хто спостерігав за ситуацією, зрозуміли, що війни із взаємними образами не буде. І так дійсно було. Аж до 2012-го. Сер Елтон Джон проти Мадонни. Раунд другий. Сталося все знову на церемонії нагородження. От тільки цього разу сер Елтон стояв у одній номінації із Мадонною на кращу композицію до фільму. Та серед всіх номінантів він не бачив конкурентів. І ще до церемонії із впевненістю сказав журналістам, що перше місце за ним. Його розчаруванню не було меж, коли нагороду присудили Мадонні. Його вираз обличчя говорив сам за себе. А потім сказав його чоловік Девід Ферніш у себе на сторінці Фейсбук. «Мадонна – краща пісня. Та пішли ви! Перемога саундтреку Мадонни ясно показує, що ця нагорода не має нічого спільного із істинними заслугами». Цього разу Мадонна не змовчала. Однак замість відбиватися чи огризатися, вона просто сказала, що Джон прекрасний і вона його обожнює, а ще він неодмінно отримає свою нагороду. Елтона обурила така відповідь. Краще б вона відкрито пішла на конфронтацію. Він почав ще більше нещадно критикувати виступи Мадонни. А коли почалося її турне, і взагалі сказав, що Мадж здуріла на старості років і виглядає як стриптизерка, яка гастролює. Мадж знову відповіла, як здавалося, добром.
під час одного зі своїх концертів вона присвятила Елтону Джону пісню зі словами: «Я знаю, що він любить цю пісню. Також я знаю, що він великий мій фанат. Я прощаю його. Повинен же хтось почати». Та все б нічого, якби вона співала не ту саму пісню, з якою обійшла Джона у номінації «За кращий саундтрек», і після якої їхній конфлікт розпалився знов. Сер Елтон Джон проти Мадонни, раунд третій. Здавалося б, після такого Елтон Джон просто вщент розкритикує матч у ЗМІ, чи хоча б у соцмережах. Однак жодна зі сторін конфлікту не промовила ані слова. І через багато місяців після останнього інциденту співаків Джона в інтерв'ю якось запитали, чому він нічого не каже про Мадонну. На що той відповів, що якось опинився в одному ресторані і побачив за сусіднім столиком матч. Тоді він просто взяв і відіслав їй записку із вибаченнями, а також оплатив її вечерю. А вона взяла і пробачила. І спробуй тепер зрозуміти, сам почав конфлікт, сам закінчив. Чи то цінності змінилися, чи то зрозумів, що конкурувати із жінкою, обливаючи її багном, якось не дуже. Смачненьке ще не зіпсувало жодного ранку. Брітні Спірс зламала ногу, а Яма показав дружині нове комедне відео. Ні, ці дві події ніяк не пов'язані, хіба що тим, що їх вам покаже наша Тетяна Бродська, рубрика «Зірковий інстаграм». День у день вік інстаграм, скандали, любовні інтриги та оголені знімки. Обожнює підглядати за сторінками знаменитостей, щоб ви були в курсі найсвіжіших новин. Поїхали! Кріштіану Роналду. Днями відомий португальський футболіст заліз в труса у ванну з льодом і залюбки поділився цим зі своїми 204 мільйонами підписників Instagram. Крижане відновлення. Підписав своє фото Роналдо. О, а я чула, до речі, що у чоловіків від холоду. Ой, щось мене не туди занесло. Ну, друзі, одним словом, ви зрозуміли. Так Роналдо відновлюється після важких матчів італійського Ювентусу. І взагалі, я бачу, зараз мода у тих зірок пішла з тими крижаними ваннами. Вічно хочуть молодими бути чи що? Катя Осадча та Юрій Горбунов. Напередодні маленький син відомої зіркової пари телеведучих святкував свій третій день народження. І щасливі батьки залюбки поділились в інстаграм своїми фото та відео про те, як вони це свято відзначали. Кажуть, що чужі діти ростуть швидко, а свої ще швидше. Нам вже цілих 3 роки. Рости, сину, здоровий і щасливий. Ми з мамою тебе дуже любимо. Підписав Горбунов. А ось що на писала Осадча. Дякуємо і вас, якщо вибрав нас своїми батьками. Наша гордість і наш герой. 3 роки пролетіли як мить. Ой, ну вони такі милі разом. Тож і ми приєднуємось до всіх привітань і бажаємо імениннику здоров'я і безмежного щастя. Брітні Спірс. Якби кіска не скакала, то б ніжку не зламала, казала колись моя бабуся. Нещодавно відома американська співачка зламала ногу. І в мережі одразу з'явились ось такі її знімки. Також на своїй сторінці коханий 26-річний Сем Азері виклав відео зі своєї Брітні з лікарні і підписав: «Моя левиця зламала кістку на нозі, роблячи те, що вона любить, танцюючи. Бажаю їй якнайшвидшого одужання, щоб вона могла знову стрибати, бігати і танцювати», підписав Азгарі. Ой, це що ж ви там з Брітні витворяли? Що ж до такого дійшло? Обережніше треба, дорогі зірки, обережніше! Владислав Яма. Шалені танці на батуті своєї коханої дружини Ліліани показав днями в інстаграм відомий український хореограф та привітав її з днем народження. «Люблю тебе від Майами до Запоріжжя і назад», підписав своє відео Яма. О, то це що, шалені танці? Прих-скок та й усе. А от Владислав молодець, що не забув привітати дружину в такий день. Хоча зараз такі жінки, що не забудеш. Нагадаю тобі 500 разів. За місяць, за тиждень до свята і за день. Я точно знаю. Емілі Ратако.
Московський. А в закриті сукні, ну хоч одна у цієї любительки роздягатись в інстаграмі є? Так напередодні американська акторка та модель поділилась з підписниками своїм черговим сексуальним образом. Сукня з глибоким декольте і без білизни. Класика. Відчувати себе принцесою, прокоментувала Ратаковський. Принцесою без трусів? Ні, ну я знаю, що підписники Емелі обожнюють її сторінку за відкриту щиру душу, ясні очі і соковитий персик. Але принцес таки в казках я щось не бачила. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки. Смачненьке ще не зіпсувало жодного ранку. На черзі ще одна наша рубрика, яка називається «Лайфхак». І ось в інтернеті пишуть, що звичайним лаком для нігтів можна замалювати подряпини на дерев'яній поверхні та реанімувати надщерблений посуд. Усі ці поради перевіряла Анна Марія Поліщук. Чи працюють вони? Зараз дізнаємось разом. Здавалося б, лаку для нігтів – місце лише у жіночій косметичці. Та не всі погоджуються із таким стереотипом. Наприклад, його можна застосовувати у побуті. В інтернеті є безліч лайфхаків із лаком для нігтів. Ми перевірили найцікавіші. Проблема – лак для нігтів. Аби довести або спростувати твердження з мережі, що лак корисний у побуті, ми підготували такий реквізит. Лак для нігтів. Дошка, голки та нитки, сільничка із сіллю. Для першого лайфхаку діставайте надщерблений посуд у домі. Пишуть, його можна реанімувати. Проблема – надщерблений посуд. Вирішення – лак для нігтів. Замалюйте надщерблене місце прозорим лаком, щоб заповнити порожнину. Підберіть кольоровий лак в тон до вашого посуду. Замалюйте ним поверху. Витріть зайве. Надщерблене місце ідеально замаскувалось. Чудовий лайфхак для порятунку улюбленого посуду, якщо немає коштів на новий. Вердикт – працює! Пишуть, що прозорий лак для нігтів чудово маскує подряпини на дерев'яних поверхнях. Ми спеціально подряпаємо дощечку, аби перевірити лайфхак. Проблема – подряпини на дерев'яних поверхнях. Вирішення – безбарвний лак для нігтів. Замалюйте прозорим лаком подряпини. Зачекайте, доки підсохне. Лак лише підкреслив дефекти на дошці замість приховати, тому вердикт не працює. Просунути нитку у вузьке вушко голки – ще той квест. В мережі радять спробувати лак. Для експерименту у нас є все. Навіть ускладнення завдання у вигляді поганого зору. Проблема – просунути нитку в голку. Вирішення – лак для нігтів. Змастіть краєчок нитки лаком для нігтів. Зачекайте, доки підсохне. Спробуйте просунути у вушко голки. Нитка стала більш керованою. Не одразу та навіть вдалося втрапити у вушко. Але просунути нитку далі не вийшло, адже з лаком вона стала надто товстою і застрягла у вузькому вушку. Вердикт – не працює. Ніколи точно не знаєш, скільки підкине тобі солі в життя, тобто у страву неконтрольована сільничка. Аби зробити власне дозування, інтернет-користувачі радять використати лак. Проблема – забагато отворів в сільничці. Вирішення – лак для нігтів. Замастіть лаком зайві отвори на сільничці. Дайте засохнути. Спробуємо скористатися. Як виявилось, частина лаку не застигла і розмазалась. Втім, деякі отвори заліпити вдалося. Лайфхак не надто зручний у використанні. Та й спрацював не до кінця. Вердикт – не працює. Лак для нігтів чудово реанімує надщерблений посуд, якщо правильно підібрати тон. Інші лайфхаки виявились некорисними у побуті або ж просто незручними. І не вірте всьому, що пишуть в інтернеті. Вірте нам, ми перевіримо.
точно. Друзі, виявляється, шторм – це не тільки жахливо, але ще й трохи корисно. Тут шторм Деніс прибив до берегів Ірландії корабель «Привід». А він вештався навколо ще з 18-го року. Це покинуте судно «Альта-2». Воно дрейфувало в Атлантичному океані з того моменту, як його через негоду, коли зникла на ньому електрика, залишила команда. Тож екіпаж покинув корабель, і той дрейфував собі майже 2 роки. Що тепер з ним буде, правда, невідомо. Відео опублікувала служба берегової охорони Ірландії. Під Одесою, до речі, таке ж валяється на пляжі. Друзі, ми вам про інше хочемо розказати, про актора Жана Рено. Багато хто його любить, багато хто засуджує, адже фактів його біографії різних є дуже багато. Як, наприклад, той факт, що він покинув 2 дружин та 6 дітей заради кар'єри. Ну, принаймні, так кажуть. Ми вирішили перевірити, чи правда це. Давайте подивимось. Чесний зрадник та кілер з найсумнішими на світі очима. Жан Рено завжди казав, що занадто лінивий, аби брехати та зраджувати своїм жінкам. Тому він зраджував і не брехав. І хоча зовнішність цього француза далека від ідеалу, втім кількості його романів позаздрив би сам Ален Делон. Сьогодні ми розкажемо про 2 шлюби та 6 дітей, яких Жан Рено приніс у жертву своєму успіху. Звідки узявся у Жана Рено його французький шарм та істинно французька любов до жінок? Незрозуміло, адже з французом у цього актора стільки ж спільного, як і у його справжнього імені – Хуан Морено Еррера Хіменес. Виріс майбутній актор у африканському Марокко, куди його родина тікала, рятуючись від диктаторського режиму. Там, на чужині, у цілковитій тиші і зростав маленький Хуан. Аби прогодувати родину, батько хлопця важко працював ночами, і його нервова система настільки розхитала, що той не міг терпіти жодного стороннього шуму. Тож, доки вдень татко відпочивав, усе сімейство ходило навшпиньки. Життя у Марокко було суворим. За привселюдні прояви симпатії, наприклад, можна було загриміти до в'язниці. А єдиним варіантом для інтиму були вуличні жінки. Втім, від них можна було підчепити повний букет. Що робити юному Рено? Нічого не залишалося, як ходити у незайманих. Єдиним, що тримало Хуана у Марокко, була його мама. Але незадовго до повноліття сина жінка померла. І важко переживаючи втрату, хлопець вирішив, що з нього досить. Він переїжджає до Франції і, аби отримати громадянство, 2 роки проводить у армії. Повернувшись зі Збройних сил, голодний на жінок та досі цнотливий Хуан нарешті познайомився з усіма принадами Франції. Одну коханку змінювала інша, ту – наступна і так далі, доки Хуана Морено, який вже поміняв ім'я на істинно французьке Жан Рено, не загризла совість. Чоловік вирішив одружитися зі своєю черговою пасією – Женів'єв. Женів'єв його кохала, але Жан, не нагулявшись до схочу, не приховуючи, зраджував жінці. Згодом у пари народилося 2 дітей, а Рено, ховаючись від подружнього життя, вдень підробляв у дешевих театрах, а вночі то працював таксистом, то ночував у чергової коханки. Жан валився з ніг від втоми, і одного разу, коли маленький син Рено розбудив його після чергової нічної зміни, роздратований вліпив малюку ляпаса. Того дня майбутній актор довго стояв біля дзеркала і дивився на себе з безмежною огидою. Ніби привид минулого у відображенні навпроти, він бачив не себе, а свого батька. Жан Рено мовчки відкрив шафу, спакував валізу і, не сказавши ні слова, більше не повернувся до рідної домівки. А потім знову були натовпи жінок, пошуки роботи і доленосна зустріч з Люком Бессоном, який і зробив із майже 40-річного невдахи легендарного Леона Кіллера. Зовсім скоро Жан Рено отримав те життя, про яке і не мріяв – заможнє та успішне. Але якою ціною? На той час у нього було вже 4 покинутих ним дітей, 2 невдалих шлюби та безліч романів, що закінчувались однаково. Рено, як завжди, втікав. Досягнувши вершини кар'єрного успіху, напевно, кожен поважаючий себе актор впадає у депресію, пов'язану з невдалим особистим життям. Засумував і Жан Рено. І одного дня мрія Жана Рено збулася. Він зустрів молоденьку модель Наталі Дішкевич. Без тями у неї закохався, і вони невдовзі побралися. Одружився і після народження 1-ї ж дитини знову зрозумів – звичайне сімейне життя не для нього –
Жан Рено панічно втік на чергові зйомки. Наталі це ніби передбачила. Жінка одразу ж поїхала слід за ним і пообіцяла акторові, що більше не буде звалювати на нього ані виховання дітей, ані подружніх обов'язків, ані типових вихідних з родиною. Це було те, що потрібно Жану. Він, як і раніше, пропадав місяцями на зйомках, але за це його ніхто не пиляв. Дружина завжди підтримувала актора, була на усіх прем'єрах, часто приїжджала до нього на знімальний майданчик, а найголовніше – невтомно повторювала, що пишається, що в неї такий чоловік. Так, його Наталі знала, що Жан буде завжди її зраджувати. Зраджувати з єдиною постійною коханкою у його житті – новою роллю у кіно. Неочікувано для самого актора Жана Рено приборкали. Наш ефір поступово добігає кінця, і наостанок ми, як завжди, маємо інформацію про погоду. Так ось, за даними Synoptic.ua, у Києві зараз плюс 2 градуси, в день повітря прогріється до 7 градусів, і також синоптики обіцяють мінливу хмарність, але опадів не передбачають. Тому... З огляду на ту погоду, що ми маємо у лютому, страшно уявити, що буде у березні. Друзі, гарного дня, до завтра!